Розділ 9. Книжки «Куди зникло море» Мар'яни і Тараса Прохаська. Після літніх дощів знову стало спекотно. Але детективне бюро не припиняло роботи. Коли з'ясувалося, що тієї ночі горностай копав їд черв'яків і рибалив з бобром, діти викреслили його зі списку підозрюваних. Отож, там залишилися тільки кабани, ніф-ніф, наф-наф і нуф-нуф. Друзі намагалися уявити, як кабани вкрали картину. Напевно, було так. Вони спеціально прийшли на концерт, щоб все винюхати. Побачили картину і вирішили, що це щось дорогоцінне. Коли концерт закінчився, вони вдали, що йдуть додому, а самі заховалися, дочекалися, поки всі полягають спати, проникли в кафе, поцупили картину і втекли в грабовий ліс. Могло навіть так бути, що море викрадали тільки двоє, а хтось третій, наприклад, нуф-нуф, чекав на плоті, готовий відчалити у будь-який момент. Ясно, що картина тепер у грабовому лісі. Треба негайно зустрітися з кабанами, вирішив повз, і серйозно з ними поговорити. Так, і сказати їм, що ми все знаємо, продовжила Муркавка. Ага, приперти їх до стіни і вивезти на чисту воду, підтримала Мартіна. Тоді їм доведеться усьому дізнатися, була впевнена Ерчика. Хай покаються, попросять пробачення і віддадуть море, підсумувала Жужика. Інакше їм капут, додала Загата. Тепер залишалося тільки розшукати кабанів. Детективи сподівалися застати їх на галявині біля плеса, там, де вони познайомилися на початку літа. Там, куди ніф-ніф, наф-наф і нуф-нуф припливають на своєму плоті. Але на галявині нікого не було. Ні того дня, ні наступного. Кабани не припливали і навіть не показувалися на протилежному березі ріки. І це ще пильніше доводило їхню провину. Звичайно, можна було дочекатися другого концерту Соні Садової на горбі. А ну ж вони з'являться. Проте до концерту залишалося ще кілька днів, яких не слід було втрачати. До того ж, невідомо, чи наважаться кабани прийти сюди ще раз після скоєного злочину. Ситуацію врятувала Ерджіка. В неї виникла блискуча ідея. План Ерджіки полягав у тому, щоб хтось із детективів подався у розвідку. З'явився у грабовому лісі, вдаючи із себе загадкового лиходія і проник у бандитське середовище. Терся у довіру і вивідав усе, що треба. Так навіть Шерлок Голмс зробив, закінчила ж Ерджіка. І кого ми запустимо у їхнє кубло? Поцікавилася Мартіна. Може мене? У мене є чорні окуляри, мене ніхто не впізнає. Не сміши, заперечила Муркавка. Кабани 100 разів тебе бачили в твоїх окулярах. «Краще дай окуляри мені!» – запропонувала Жужика. «Я ще ніколи не була у грабовому лісі. Вони мене не знають. Буду казати, що я незнаменитий жулік». «Ага, ти їм дам нагорож!» Ерджіка побоювалася, що Жужику відразу викриють. «Відгадайте загадку!» – втрутилася Загата. «Хто плаває, як риба? Кого не знають кабани? Хто великий і сильний? Хто мало говорить, але багато слухає? Хто?» «Загата, це ж ти!» – закричала Муркавка. «Правильно!» – сказала Загата. Значить, у грабовий ліс піду я. Завтра, коли зійде сонце. Сонце ще не зійшло, а всі вже зібралися навпроти загатиного острівця. Точнісінько тоді, коли сонце з'явилося над високими буками, Зага вийшла з дому. На голові у неї було щось дивне. Великий картатий кашкет з подертим дашком насудотий на самі очі. «Що ти з собою зробила?» – здивувалася Жучика. «Нормально!» – сказала Зага і сплюнула крізь зуби. «Це мого діда, і я вхожу в образ». Друзі йшли вздовж ріки, вибираючи найкраще місце для переправи секретного агента. «Хай буде тут!» – зупинилася Загата. «Ну, я пішла. Якщо мене довго не буде, не впадайте у відчай». «Заго, будь обережна!» – попросила Муркавка. «І дізнайся, де картина?» – нагадав повз. Загата переплила ріку, трохи походила берегом, поправила кашкет і зникла у гущавині грабового лісу. Натомість повз Муркавка, Мартіна, Ерджіка та Жужика облаштувалися за великим каменем. Повз час від часу дивився в бінокль на протилежний берег. Дівчата засмагали і розповідали різні історії. «Фух!» – зітнув повз, визираючи з-під дичка. «Оце так спека! Знаєте, що би я тепер найбільше хотів? Морозиво з чорницями?» – поцікавилася Мартіна. «Не вгадала», – сказав повз. «Зараз я без задоволення з'їв звичайну холодну зимову ворульку». Сонце припекало все дужче, а час минав усе повільніше. «Гей, ви що, спите?» – раптом почули детективи Загатин голос. «У такий напружений момент?»
Заспані діти посідали і здивовано дивилися на загадку. Вони не могли зрозуміти, як так сталося, що вони задрімали і стільки часу минуло. Можна сказати, що слідство зайшло в глухий кут. Серйозно промовила Загата. Кабани невинні. Звідки такі висновки? Не вірив повз. Ну слухайте, розказую, почала Зага. Приходжу спочатку на атракціони. Там нікого. Йду в ліс. Та, як ви казали, зустрічаю якогось кабанського підлітка. Питаю його. Ти знаєш таких? Ніф-ніф-анаф-нафа-інуф-нуфа. А він що? Спитала жучика. А він. Це ті, що всім розказують, що вони банда. Я тоді йому на це. А що вони за одні? А він що? Знов не витрималася з жужіка. А він? Це не серйозні пацани. А ти що? Цього разу встряла Мартіна. А я така. Маю до них питання. Ти не знаєш, де їх можна знайти? Він розколовся, що вони на горіхах. Ти мене не бачив. Пригрозила я йому на площання. А сама туди. Підходжу, очам своїм не вірю. Є, всі троє наминають горіхи. Я їм зразу сказала, що мені їх рекомендували, що, мовляв, є серйозні звірі, які цікавляться старими картинами і годоти дати за ним 3 мішки горіхів. Може, кажу, щось маєте, щось знаєте, де щось чули? І уявіть собі, Зага витримала довгу паузу. Вони навіть не знають, що таке картина. Нічого собі, здивувалася Муркавка. Заго, то вони могли тебе надурити. Мене? Перепитала Загата. Мене може й так, але не білю чаплю. Слухайте далі. Я з кабанами, я культурно попрощалася. А вже коло самої води зустріла білу чаплю. Ми з нею поговорили, терепири. Ну і я запитала, чи не бачила вона останнім часом чогось незвичайного. І чапля розповіла таке. Того вечора до неї прийшли трясогузки і сказали, що під домом концерт. Але вони такої музики слухати не можуть, то краще посидіти втрьох на бережку. Вони сиділи біля плеса недалеко від прив'язаного плоту. Через який час почули, що в лісі хтось наспівує. Сині очка, чорний хвіст. «О Боже!» – сказали трясогузки і запхали голову під крило. До плоту вийшли троє кабанчиків. І що? – кинулося у вічі чаплі. Вони були у білих сорочечках. Кабанчики швиденько завантажилися на плід і попливли в бік грабового. Але що найважливіше, я про це двічі перепитувала. У них з собою нічого не було? Ні картини, ні нічого. Це означає, що вони не могли потім повернутися і пограбувати бар. Зауважив повз. Повзе, я таке саме подумала. Загата почухала потилицю. Але знаєте що? Нам пощастило. Чапля з трясогузками засиділася до ранку. І всю ніч бачили порожній плід, прив'язаний до протилежного берега. Більше ніхто ріки не перепливав. А я чаплі вірю, тому кабани невинні. Ну так, підтвердила Ерджіка. У них 100% алібі. І знов питаннячка. Перше питання. За ким вони потім стежили? Друге питаннячко – це. Що не знали кабани? Наступне питання. Хто слідкував за ними? Хто з дітей? Молодці! До зустрічі!